Вітаю, шановні слухачі, шановні наші друзі. Ми разом з Тарасом Жовтенком. Ми, це я кажу про себе, Петро Бурковський, виконавчий директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, і Тарас Жовтенко, згадую його вже вдруге, наш аналітик з питань оборони національної безпеки. Розпочинаємо і проведемо черговий випуск і запис нашої рубрики Deep Dive, тобто глибоке занурення у аналітику з подій світових та українських подій під спецрубрикою «Стратегічні штани». Отже, вітайте, Тарасе, привіт. Привіт. Привіт, Петре, привіт, слухачі. Ми давно вже з тобою не бачились, нічого не записували. На це були свої причини, ніяк не пов'язані з подіями, а з нашими внутрішніми справами. Давай тобі скажу, почнемо ми, але дуже коротко, з однієї такої теми. Дуже коротко, так, до 5 хвилин. Що ти скажеш, твоє враження від інтерв'ю Пригожина, прости господи, яке зараз всі коментують і щось намагаються там вичитати? Твоє враження там як на раз, два, три. Чесно кажучи, я не вражений чимось новим в цьому інтерв'ю, бо насправді Євгеній Вікторович, да, він ж Вікторович, от, він продовжує от ту свою лінію, яку він, ну, я не знаю, чи він сам для себе добровільно розпочав, чи йому, можливо, підказали її розпочати, так, от, ну, такої от супермедіа-активності з прив'язкою до Бахмуту і до ситуації в Бахмуті. Ну, і враховуючи те, що, зрештою, так, як це все там склалося для росіян. І очевидно, що тепер оцю от медіа-активність Пригожина намагається використати в першу чергу проти нього. Він уже кілька останніх тижнів намагається, ну, будь-яким способом відскочити в кущі від цієї всієї історії. От, він уже там разів зо три відходив від Бахмута, та, ми це все пам'ятаємо. От, він по-всякому обзивався на військове і саме найвище політичне керівництво Російської Федерації, до речі, чого він раніше собі якби особливо не дозволяв. От, ну і, чесно кажучи, я от в його останньому, так би мовити, цьому інтерв'ю, от, я не побачив нічого, ну, кардинально нового, чогось такого, щоб відрізнялося від того, що він говорив перед цим. От, тобто, очевидно, що він, розуміючи, що його таким чином загнали в пастку реально, він просто дає зрозуміти, що, ну, або його з цієї пастки витягають, та? Ну, в який спосіб, це вже якби, ну, компетенція не його. От, або він, ну, якби реально тоді оголошує про свої певні амбіції, в тому числі політичні, ну, тим більше там же ж на Росії в них нібито те, що вони називають виборами, да, президентськими, десь там поступово наближається, і, ну, зрозуміло, що навряд чи йому там щось світить з точки зору якогось реального результату, але попсувати кампанію нинішньому фюреру російському, ну, це якби, це дуже можливо. От, і, ну, оце єдине таке враження, це просто, ну, те, що він, ну, очевидно, що він якби зараз буде все більше йти в ва-банк. От, розуміючи, що, ну, якби ситуація зараз складається таким чином, що, ну, головним відповідальним по Бахмуту буде він. От, зрозуміло, що там якби, ну, йому допомагає ситуація на полі бою, так, враховуючи те, що, ну, вони все-таки, росіяни все-таки там десь от на ці руїни вирізли, так, от, своїм аквафрешем, але враховуючи те, що Збройні Сили України їх поступово обходять з півдня і з півночі, ну, там для них все може закінчитися, зрештою, дуже і дуже печально. І, очевидно, Пригожин це дуже добре розуміє, от, і він просто зараз, якби, всіляко сигналізує обома руками політичному і військовому керівництву Російської Федерації про те, що, ну, якби, або цю ситуацію вирішують вони всі разом спільно, так, або, ну, якби, Пригожин може створити певні, ну, такі от внутрішні проблеми з точки зору от найближчих таких от політичних перспектив стабільності режиму. Ясно, а ти знаєш, я тобі скажу, що тут такий рідкісний момент у нас наступає в стратегічних штанах. От. Рідкісний – це тоді, коли я з тобою так дуже-дуже кардинально не погоджуюсь. От. А я тобі, ну, оскільки ми всі не знаємо, що там утвориться в голові у цього бандита, от, але намагаємося, да, інтерпретувати слова і вислови там різних діячів російських, спираючись на події, які були.
Дивись, а я тобі запропоную іншу таку картину цього інтерв'ю. Перша теза виходжу з того, що, ну, насправді ж, Пригожин, він, на мою думку, не є ніякою самостійною фігурою. Так, з цієї точки зору, йому нічого не загрожує. Ну, чому він не є самостійною фігурою? Бо тих самих ув'язнених по колоніях і в'язницях він набирав, тому що йому дозволили набирати. Так? Тобто, тому що дозволила Кремль і дав вказівку ФСБ, департамент, їхньому департаменту, там, як воно називається, службі виконання покарань, так, в цій всій системі. Далі, те, що він може набирати колишніх працівників ФСБ і армії, на це теж, очевидно, потрібна була згода, або навіть і пряма вказівка тих, того самого ФСБ, бо, ну, уяви собі, що створюється якась кампанія, де збираються, концентруються люди з доволі специфічним досвідом, так, проведення силових дій. Ну, зрозуміло, що це в Росії важко уявити, що це може відбутися, ну, поза контролем ФСБ. Тут в мене інша, да, тобто я теж на цьому коротко зупинюсь, в мене інша теза. Я думаю, що це та ситуація, коли те, що говорить людина, можна сприймати, ну, тобто, так, як вона говорить, так воно і є. Головний заклик, тому що я почув, так, це те, що Росія пора перетворитися на Північну Корею. От. І це дуже так імпонує, бо про те, що Росія перетвориться на Північну Корею, говорили, ну, різні люди. Скажу чесно, я про це думав ще з самого початку війни, що в них іншого шляху немає, все більше і більше ізоляція. От, і для того, щоб якось вижити, так, їм дійсно треба перетворитися на аналог такої закритої держави. От, що це дає? Це дає можливість вести війну дійсно дуже довго. Це дає можливість втрачати будь-яку кількість територій, витрачати на це будь-яку кількість ресурсів, кидати на війну будь-яку кількість людей. А при цьому, ну, і перетворити війну, власне, як на джерело легітимності режиму. Тобто це те, що є і в Північній Кореї, так? Що ця вічна війна з Америкою, як в Північній Кореї, вічна війна з Південною Кореєю, от, ядерна зброя дає можливість, ну, залишатися в верхівці при владі, ну, багато-багато років. Ну, фактично, і практично не змінюватись, тобто, по суті своїй, не змінюватись. Я б сказав, що то це... То, що в Путіна на умі, те і в Пригожина в кухаря, да, на язику. От. Він просто пояснює там і внутрішній аудиторії, і, ну, внутрішній пояснює, як вони будуть далі жити, так, і щоб вони не мали там, ну, в них і так не було ніяких ілюзій, але от, щоб вони зрозуміли, як буде далі, і пристосовувались, да, потрошки до цього життя. А для зовнішньої аудиторії меседж такий, що Росія от готова, нібито, да, знову ж таки підкреслю, нібито готова до довгої-довгої війни. І що зрештою вони в цій війні переможуть, бо у них і людей більше, і всього, і взагалі вони там, вони пуп землі. Тут звертаю твою увагу, що буквально сьогодні, це пройшло всього, ну, скільки, два дні чи три, з часу інтерв'ю, теж виходить така цікава, цікавий матеріал в New York Times, стаття, так, про, теж про Росію, про її готовність до довгої війни. І що, ну, там, посилаючись, знову ж таки, на якісь неперевірені джерела, цитуючи якихось росіян, проводиться оця теза, так, що Росія відходить від плану там просто захопити Україну, але готується до довгої війни. Ну і закриваючи, да, оцю тему, тобто спочатку сказав Пригожин, потім вони це змогли якимось чином продавити через New York Times, або, знову ж таки, корисні ідіоти, да, в американській пресі купилися на оцю тему, що ж далі чекає, як буде далі розвиватися війна. Тобто, бачиш, тема контрнаступу, да, вже якась трохи перегріта, і постійно писати там кожен тиждень New York Times про український контрнаступ, чому він відбувається, чому він не відбувається, чому, а коли його очікувати. Тобто, бачиш, писати їм про, ну, скажу прямо, про розумного і непередбачуваного Залужного, так, і українську армію, яка не збирається там всім розказувати там, да, час і місце дня де, да, тобто, коли оце все почнеться контрнаступ, воно краще вже тоді давайте ми запитаємо у росіян, а що ж вони будуть. Ну, а росіяни, вони ж завжди готові
розказати якусь чергову історію, так, що буде довга війна. І до цього всього, тобто це виступ Пригожина, так, як елемент певної інформаційної війни, потім оці витоки в західну пресу. І третій елемент – це коментар заступника міністра закордонних справ, такий собі Михаїл Галузін, про 6 пунктів миру. Да? Тут ми переходимо, да, до другої теми, от про ці 6 пунктів миру. Тобто, давай я їх перерахую ще раз, щоб ми з тобою послухали вже. Українська армія має припинити опір. Ну, чудовий пункт. Ми це вже десь чули. Потім, Україна має перестати отримувати західну зброю. От взяти і цей, от, як кажуть, проявити силу волі і от відмовитись від отримання західної зброї. Далі, визнати нову територіальну реальність. Тобто те, що Росія захопила території, не вступати в ЄС і НАТО, так? Зробити російську мову другою державною і гарантувати всім свободу віросповідання. Ну, грубо кажучи, це так дивно, то останній пункт звучить. Вони мали на увазі, що не називати російську православну церкву в Україні російською православною церквою в Україні. Ну, от цікаво це все. Да, ці всі вимоги, і нібито це і є російські умови до миру. Так? Тобто, з одного боку, да, що ми бачимо, що Росія каже, що вона готова до довгої війни, там мало не столітні, а з іншого боку, каже Заходу, знову ж таки, да, каже Заходу, що ну, якщо ви не хочете з нами столітньої війни, а то ж ви ж розвалитесь, програєте, а ми вчисто виграємо вас в столітній війні, да, то ви от якимось чином погодьтеся, і я не знаю, що ви зробіть з Україною, що вона ці правила гри прийняла, да, цього миру. Ну от, твої думки з цього приводу. Не просто тебе прокоментувати, це цінність цих російських побажань, да, в них нічого нового немає, але тобі таке поставлю питання. От для наших глядачів, які б ти навів аргументи на користь того, що кожен з цих пунктів є неприйнятним не лише для нас, так, але і для наших західних союзників? Ну, бачиш, тут як і в попередньому, да, от якби, і ти частково мене підтримав в тому, що насправді, ну, росіяни постійно повторюють одне і те саме, тому що, ну, про цю от Північну Корею, про те, що їм треба відступити і зжатися, да, вони вже говорять, ну, мабуть, що з осені. От, просто воно періодично якби отак от гуляє в інформаційному просторі, і я так собі спостерігаю, що в них ці теми, так як і зараз, до речі, да, вони виникають чомусь тоді, коли, очевидно, десь там на Росії, да, в Кремлі починає з'являтися відчуття, що от вони в черговий раз відгребуть від Збройних сил України. Да? Тобто, коли вони розуміють, що ну, ситуація на полі бою буде змінюватися і буде для росіян погіршуватися, вони відразу викатують оці свої мирні ініціативи, що, типу, давайте ми зараз спробуємо домовитися. Да? От, типу, ну, ми от все, ми зараз готові це все зупинити. Да? От, от вам які-небудь наші хотілки, да? Ну, як які-небудь, вони теж тасуються. Тобто, там в різних комбінаціях, да, вони, зрештою, вони вимагають одного і того самого. Просто різні формулювання, і по-різному вони розставляють якби, от, ці всі пріоритети. От. Але воно завжди прив'язано до того, що от, вони відчувають, що вони от-от в чергове получать ну, відомо чого, да, від Збройних сил України, і для них ситуація позиції на полі бою, вони погіршаться. От. І от поки вони не погіршилися, вони от, пробують вкидати ось цю, ці ідеї з переговорами, пробувати демонструвати, що вони там договороздатні. Ну, якби готові, да, про щось сідати, говорити і домовлятися. Уже оце саме робить, да, якби всі ці умови абсолютно неприйнятними, тому що ми чудово розуміємо, що і навіть оці 6 пунктів, кожен, жоден з них, він не виник от, от зараз, да, він не є чимось новим, до чого росіяни дійшли от в своїй якійсь внутрішній еволюції розуміння цієї ситуації, да, що якби треба міняти якийсь свій підхід до взагалі переговорного процесу, так, і до спроб мирного врегулювання всієї цієї історії. Очевидно, що вони так нічого, ну, якби глобально і не зрозуміли, та, з 24 лютого 22 року. От, а якщо й зрозуміли, то, ну, як кажуть, не подають віду, та, щоб ніхто не догадався.
І вони продовжують викочувати от, якби, одні й ті самі умови, так? Тільки от, якби, під різним соусом вони це подають. Тому, в принципі, да, по-перше, враховуючи те, що ну, це російські умови, да, і зрозуміло, що в цій ситуації, де Росія є чітко визначена, ну, якби, і зрозумілим агресором, в цій ситуації жодних умов, які висуває агресор, ну, їх приймати не можна. Тому що це вже ламає, да, от, якби, всю ситуацію ламає справедливий, неупереджений, об'єктивний підхід до її врегулювання. По-друге, це от те теж, про що я сказав, це те, що росіяни ці умови постійно повторюють. Вони пробують видати як нові умови, які насправді є старими. І, ну, це ті самі умови, фактично, ну, частина тих умов, з якими вони там ще в кінці 21-го року, да, носилися. І просто вони якби виривають звідти якісь певні фрагменти, так, і от пробують це все якимось чином зараз вкидати для того, щоб, ну, хоча б щось розпочати, да, далі якби, ну, головне в'язатися в драку, да, а далі вже як піде. Ну, тільки тут якби головне в'язатися в переговори, так? Ну, добре, дивись, але ще висловлюється побоювання, що от, а чи Захід раптом не, то хтось на Заході, знову ж таки, без конкретизації, різні якісь я бачив думки, от в інтернеті про те, що раптом Україну почнуть схиляти до цього. От давай дамо чітку відповідь, так, от аргументовано. Чому не почнуть схиляти? Два аспекти я тут виділю. Перший аспект – це той, що, в принципі, ми вже всі отримали, ну і навіть от останній саміт G7, так? Ми вчергове отримали підтвердження того, що всі ключові західні країни, вони відштовхуються в цьому баченні мирного врегулювання цієї війни від пунктів справедливого миру, які презентовані були Україною. Це вихідне положення взагалі для будь-яких переговорів в тому форматі, в якому їх бачить Захід. І ця позиція, вона постійно звучить. Вона звучить на різних рівнях, починаючи від національного рівня там різних держав, да, і закінчуючи міжнародними майданчиками, так, і міжнародними організаціями. Тобто це перший момент, який точно, ну, якби, говорить про те, що, якби, цей страх про те, що нас будуть до чогось схиляти по, ну, проти нашої волі, він насправді є, ну, якби, не зовсім виправданим. І другий момент, от мені здається, що важливо тут сказати, звідки взагалі береться цей страх, та, що, чи побоювання, точніше, ну, давайте так назвемо, в трошки м'якшій формі, що от Україну будуть змушувати сідати за стіл переговорів. Тут треба зрозуміти, ну, таку важливу річ. Захід, в тому числі, тим відрізняється від Рашки, да? Що Захід ніколи не розглядає силу і силовий інструментарій, там, зброю, армії там, і так далі, да? Як аргумент, єдиний аргумент остаточного вирішення будь-якої там, от, кризової чи конфліктної ситуації. Оскільки ми говоримо про те, що Захід – це цивілізований світ, і ми належимо до цього цивілізованого світу, а Рашка – це їхній антипод, то цивілізований підхід до врегулювання ситуації, він передбачає використання сили не для того, щоб повністю, як кажуть, обнулити противника, да, там розгромити його на полі бою просто от в нуль. Сила використовується для того, щоб підштовхувати опонента до, зрештою, цивілізованого врегулювання конфлікту. Тобто Захід принципово по-іншому дивиться взагалі на використання армії, да, на використання тої самої зброї. І цю зброю, яку нам зараз дають, її нам Захід дає не з думкою в своїй колективній голові, що от ми зараз дамо Україні F-16, і потім ми дамо Абрамси, щоб українці просто всіх кацапів укатали от в ноль, да, на полі бою, да, щоб там нікого живого не залишилося. Все це Захід робить для того, щоб таким чином посилювати тиск, в тому числі, на російське керівництво, да, на російський режим. І Захід це робить з розрахунку, чому це робиться так дозовано. Це, от, до речі, теж, ну, сюди є, так, як кажуть, прямий зв'язок. Тому що Захід таким чином дозує оцей тиск. Він не хоче передавити, та, тобто, ну, змусити російський режим або до якихось непередбачуваних дій, або, ну, поставити його в умови, коли він колапсує, а Захід не буде готовий щось з цим зробити. Та? От. А з іншого боку, ну, якби, Захід чудово розуміє, що Росія і російський режим, якби, російська влада розуміє тільки мову сили, і тому не давати цю зброю не можна. І
власне, от ну, ми оце повинні розуміти, що ця зброя і все, що з нею пов'язано, там контрнаступ, да, ті цілі, які перед собою ми ставимо в суто військовому плані. Все це спрямовано знову ж таки не на те, щоб ну, максимально там розгромити противника суто в військовому плані і в військовому плані отримати перемогу. Все це в очах Заходу робиться для того, щоб рано чи пізно змусити російський режим до переговорів, але на тих умовах, які буде диктувати Захід. Да? Тобто, ну, він уже ці умови проговорив, да? Це українські умови насправді. І коли ми це запам'ятаємо, коли ми це ну, будемо тримати в голові, тоді наші побоювання щодо того, що нас будуть до чогось змушувати, вони ну, зовсім по-іншому ми на них будемо дивитися. От про це треба пам'ятати. Тобто це не змушування України до переговорів. Це просто ось такий формат, такий підхід взагалі Заходу до, і до цієї війни, і до будь-якої іншої. Ну, тому що, знову ж, це цивілізований світ. І він, попри те, що цей цивілізований світ гарно озброєний, але ну, він може здаватися нам нерішучим в певних моментах, але це пояснюється тим, що для цивілізованого світу зброя не є тим єдиним аргументом, який треба застосовувати скрізь і завжди, і який буде вважатися остаточним з точки зору от, врегулювання будь-яких таких, навіть ось таких ну, досить трагічних моментів і ситуацій. Ну, дивись, да, тут є, да, згоден, є раціональне зерно в твоїх словах, і особливо пояснення інтересів Заходу, да, щоб не довести цей конфлікт до, ну, він і так мало контрольований, скажімо відверто, так, бо якби він був контрольованим цілковито, да, то, напевно, була б якась ну, більша рішучість чи послідовність в наданні Україні зброї, а так, ми бачимо, що Захід, бачиш, як ти кажеш, він дозволено надає зброю, але, ну, відверто кажучи, вони і самі не знали, що, наприклад, вони відмовляли нам в Петріотах, в танках, в усьому, там, менше ніж через рік вони це все надали. Да? Ну і були змушені надати в силу різних причин. І зараз вже все, да, кажуть, ми пробили чергову цю скляну стелю М-16. Пам'ятаєш, ми про них говорили, що Путіна час максимум до ну, середини літа, так, там, пам'ятаєш, ми з тобою говорили червень-липень, от, воно все раніше настало, ну, росіяни самі постаралися, так, щоб це настало раніше, це рішення ПФ-16. Да. Але, дивись, в мене таке до тебе теж ну, не напівзапитання, напівствердження. Дивись, в цій комунікації між нами, Заходом і Росією, так, дуже ж важливо те, як сприймається меседжі так, однієї сторони іншою. Так, тобто є ну, не те, що певна це називається культура мислення, так? Те, що називається стратегічна культура, як ти сприймаєш ворога, чи правильно ти тлумачиш. От. І тут в мене от, до тебе, да, так як я кажу, напівзапитання. От дивися, наступає Вільнюсський саміт НАТО. Так, його чекають не лише в Києві, а його вони пильно стежитимуть і в Москві. І от вони кажуть, Україна не повинна вступати, оце ж заступник, так, міністра закордонних справ, сказав, що Україна не повинна вступати в ЄС і в НАТО. Перед цим китаєць їздив, ну він фактично, думаю, говорив те саме. Да, тут невеличкий відступ зроблю, про це можна потім пізніше сказати, що це нібито 6 російських пунктів, це просто 4 китайських, так? І плюс росіяни домалювали свій русський язик, ну, свою, і свою духовність, і церкву. Тобто, от вирішили взяти, знову ж таки, не маючи щось вигадати оригінального, взяли китайський план, викинули там все про непотрібне, абсолютно непотрібні Росії ці питання про якісь там ланцюжки виробництва, там про глобальні ринки і так далі, і вставили духовність. Тобто, ну, це теж показово, да? Я думаю, товаришам з Бейдзину це буде теж цікаво над цим задуматись. Але я до чого? Вільнюсський саміт. Тобто ми кажемо, що нам треба чіткі строки вступ в НАТО. І ми розуміємо, для чого це треба. Так, щоб показати Росії, що от вам вже наступить ну, повний кінець. Так, от ми вступаємо в НАТО, і тоді ви дійсно не на словах, а може на ділі вам доведеться воювати з НАТО. А ми знаємо, що ви цього не хочете. От. І Росія пильно дивиться, да, за цим всім. От нас є пропозиція. Як і Захід сприйме чи не сприйме цю пропозицію.
І в мене таке запитання: чи в Москві не прочитають, чи не прочитають в Москві, так, як слабкість Заходу, те, що Україні скажуть, що от ви вступите в НАТО після війни. Так, або ну, без будь-якого, наприклад, ви, наприклад, або не буде тези, що Україна вступає там на початку 2024-го, там, чи наприкінці 2024-го, на початку 2025-го. Тобто якась дуже чітка рамка, яка ставить Путіна, да, відомого цього, своїми зв'язками з кримінальним світом, на такий собі лічильник. Ну, от в тебе є час, а там, ну, вже все, тобі повний гаплик. Там не то, що там не тільки українське F-16 і передані Україні Storm Shadow, там можуть і домагавки почнуть літати. От, і рейди там будуть не тільки російського добровольчого корпусу, а можуть бути якісь рейди добровольчого корпусу морських котиків США. От, відбудуться в Мурманську. Або зелених берітів армійських, так. Да. Да. Ну, тобто різні такі дуже неприємності почнуться серйозні. От, так, якщо не буде, на твою думку, знову ж таки, повторю питання, чи не прочитають у Кремлі відсутність от такого чіткого сигналу по НАТО як слабкість? Що, от бачите, чи не сприймуть вони це за вікно можливостей до компромісу? От вони ж кажуть, щоб Україна не вступала в НАТО, а тут і НАТО каже, ну окей, ну може Україна і не буде вступати. Тут я до твоєї картини я додам ще два елементи, які будуть впливати взагалі на оцінку ситуації росіянами. Тому що ну, ми ну, по замовченню ми повинні, ну, як кажуть, їх трошки переоцінити для себе, для того, щоб бути готовими до будь-яких та, несподіванок. Тому дивись. Тут з боку Заходу є ще один сигнал, який дуже гарно доповнює те, про що ти кажеш. Насправді ці, ну, от цей момент, про який я зараз розкажу, він ну, якби в експертних колах, в аналітичних сферах, да, він крутився ну, вже досить давно, насправді. Це варіант прийняття України в НАТО до завершення війни. Він є. Він, в принципі, досить серйозно і грамотно описаний, і, що саме цікаве, він реалістичний. Тому що його, як абсолютно неприйнятний, ніхто не відкидає. Ну, тобто, його там обговорюють, да, кажуть, що, ну, типу, може так, а може не так, але от, якби, ну, такого кардинального відторгнення от, якби, цього сценарію, так, його, ну, якби, ніде не звучить, що вже, як кажуть, само собою показово. Що це за варіант? Це варіант, який ще колись озвучив Андерс Фог Расмусен, та один з колишніх генсеків НАТО, в контексті от, якби, тої ситуації, яка склалася після 2014 року, да, от, якби, першого етапу російської гібридної агресії, коли Україна втратила Крим і втратила частину фактично території Донбасу. І вже тоді якби, ну, на Росії почали там переможно кричати про те, що типу, ага, все, тепер Україна в НАТО не буде, тому що от в неї конфлікт, в неї значить, війна за територію з сусідом, а це от, значить, суперечить принципам Вашингтонського договору, тому що такий новий член НАТО, він втягне все НАТО в війну. І тоді для того, щоб збити, як, ну, так би мовити, з росіян цю спесь, да, ну, був озвучений ось цей сценарій, да, коли якби, Захід умовно Росії сказав, що якби, а не проблема. Да, тобто ми можемо прийняти Україну в НАТО навіть в таких обставинах. Да. Єдине, що там, крім підпису в самому цьому Вашингтонському договорі, там умовно, да, якби ратифікації цього документу і відповідно набуття членства, Україна підпише ще один додатковий протокол. Зміст цього протоколу буде наступним. Значить, Україна погоджується з тим, що будь-які збройні сутички, конфлікт, там, військові операції, да, які будуть пов'язані із звільненням вже окупованих на момент вступу України в НАТО території, на це 5-та стаття Вашингтонського договору поширюватися не буде. Ну, тобто, говорячи простими словами, НАТО каже, от ви там, от є у вас окуповані території, от ви зрашкою махайтеся скільки хочете, да? Тобто, ну, в цю ситуацію, конкретно в цю, Альянс втручатися не буде. І система колективної безпеки по відношенню до таких конфліктів, да, до таких там збройних сутичок, вона включатися теж не буде. Навіть, от, можете навіть не апелювати там, да, до Північно-Атлантичної Ради, що це акт агресії, да, тому що, ну, от, це не буде акт агресії. Але, якщо рашка полізе далі, от тоді, да, тоді, будь ласка, тоді от все є. Що саме цікаво, що зараз
ось саме цей варіант, він знову на Заході починає активно обговорюватися. Я не думаю, що це, як кажуть, совпадіння, да, напередодні Вільнюського саміту. Тільки про цей сценарій вже почали говорити трошки інакше. Да, про нього почали говорити ще більш серйозно. І от я не пам'ятаю, в якому виданні була ця стаття. Чи це був Wall Street Journal, чи якесь інше видання. Ну, коротше кажучи, значить, був взятий цей базовий сценарій, про який я тільки що сказав, і він був описаний ще якби з точки зору більш практичної, да? Тобто, ну, ти, мабуть, бачив цю статтю, значить, там говорилося так, що, типу, ну, як це так, що, типу, країна, яка перебуває, так би мовити, або в форматі там збройного конфлікту, або має там територіальні втрати, от, і це загрожує збройним конфліктом, да? Чому це вона не може бути в НАТО? А Західна Німеччина? Да? От, і ну, якби це взагалі прецедент, який він десятиліттями, ну, якби НАТО жило от в цій ситуації, да? От, в цих обставинах, і воно, ну, якби нічим особливо і не, ну, не загрожувало. Да? Зрозуміло, що це якби ризики певні збільшувало, от, але тим не менше, це, ну, абсолютно ніяк за десятиліття не конвертувалося абсолютно ні в яку кризу, да? Такого серйозну військову кризу. Зрозуміло, що там є аргументи за, аргументи проти, тому що там, ну, є умова, говорять про те, що, типу, ну, там Західна Німеччина, вона ж була там під західним управлінням, тобто, ну, там були свої нюанси, але, ну, якби, в сухому підсумку висновок такий, що, в принципі, це можливо. І те, що зараз ця ідея, цей сценарій, він знову озвучується, я думаю, що це, ну, в тому числі, це ще одна частина натяку російському режиму з боку Заходу, да, який просто показує ці варіанти і каже, що дивіться, ми можемо зробити так, а ми можемо зробити так або от так. От давайте ви тепер це знаєте, да? От, давайте ви на це якось прореагуєте, да? Якщо ви будете, ну, мається на увазі Москва, да, Кремль, якщо ви будете реагувати так, як ви реагуєте, звичайно, да, то ми якби для себе будемо робити одні висновки. Якщо ви будете, ми побачимо якусь зміну, ну, якийсь шлях до конструктиву з вашого боку, ну, окей, тоді можна буде про щось говорити інакше. От, тобто, мені здається, що це частина рівняння цього, да? Тобто, це, ну, якби один з моментів, який теж буде впливати, ну, по-перше, на реакцію самої Рашки, от, а по-друге, це момент, який теж буде врахований, ну, загалом в оцінці ситуації, як Захід буде оцінювати, да, якби цю реакцію Рашки. От, і другий момент, який тут пов'язаний, це справді оця позиція Китаю. Я зараз так в деталі вдаватися не буду, але от те, про що ми, ну, ми раніше ж порушували з тобою, да, от якби ці питання китайського цього мирного плану і так далі, да, і от я казав не один раз про те, що, ну, Росія дуже боїться, і очевидно, що вона зараз попадає в цю ситуацію, коли є реальна загроза, що Китаю просто домовиться з європейцями, з тим самим Євросоюзом, і, ну, якби вони десь зійдуться на середині без Рашки, от, і тоді просто товариш Сі позвонить в Кремль, дорогому другу Владимиру, як там от вони хвалилися, що він його називає, да, і просто скаже: дорогой друг Владимир, ми тут уже домовилися, значить, я там тобі ліхуєй привезе завтра бумагу одну, да, ти там сідай за цей свій великий стіл, от, бери свою велику ручку, підпишеш і мені потім назад передаси. От, і ну, очевидно, що Рашка зараз боїться, що станеться саме те, тому що от після цих 6 пунктів, про які ти казав, і після того, як Лі Хуей повернувся з Москви, а там, до речі, ну, такий дуже сухий фінал цього всього був, да, тобто, ну, коментар російського МІДа, він взагалі був просто, ну, таким максимально нейтральним і максимально унилим, що значить, що якби їм не вдалося отримати те, що вони хотіли, росіяни мається на увазі. І після цього Мао Нін, речниця китайського МЗС, вона виступила з дуже цікавою заявою. Вона сказала, що Китай вважає, що позиція Європи і європейських держав в мирному врегулюванні України має бути центральною. Це, з одного боку, читається як те, що там Макрон почав транслювати, да, що там суверенітет Європи, там без впливу Америки і так далі. Це, ну, зрозуміло. Але з іншого боку, ми-то знаємо, що позиція Європи в мирному врегулюванні конфлікту, вона базується на позиції України. І китайський МЗС про це не може не знати. І мені здається, що це теж сигнал до російського руководства, да, і до фюрера лічно, задуматися над тим, що відбувається. І чи може, чи здатне тепер уже, да, будемо так казати, російське політичне керівництво взагалі хоч якось впливати на ці процеси. І от звідси, мені здається, оця ліхорадка з цими 6 пунктами, де вони там частину, можливо, висмикнули
вичерпнули з цього опозиційного документу китайського, частину там щось своє, що-небудь приписали, просто щоб його показати. О, тобто це теж, мені здається, частина в тому числі підготовки до цього Вільнюського саміту, де просто росіян так дуже акуратно, але їх просто заганяють в куток. От, і просто, ну, якби ставлять перед вибором, що ви або ну, давайте щось робіть в плані конструктивно, там, чи сідайте за стіл переговорів, да, чи ну, якби, міняйте свою позицію по відношенню там до членства України в НАТО. Да? Або ну, вам просто гаплик, тому що ми поступово, але планомірно ми від вас відрізаємо всіх ваших ключових союзників, в першу чергу китайців. Ну, мені здається, так. Цікаво, да, цікаві думки, цікава версія, але тут виникає в мене два коментарі по твоїх тоді словах. Якщо підштовхуватись до твоєї версії і те, що Китай називає Європу як центральним гравцем мирного регулювання, то з цієї точки зору для нас найбільш важливим самітом стає не Вільнюський, так? А стає зустріч у грудні, коли буде ухвалюватись рішення про офіційне запрошення України, да, до відкриття процесу приєднання до Європейського Союзу. А якщо України запрошують офіційно стати частиною Європейського Союзу, то тоді не можеш бути ну, європейської позиції, так? Тоді українська позиція стає європейською, бо якщо Україну запрошують стати частиною Європейського Союзу, то і ясно, що з нами будуть рахуватися в будь-якому разі. Точніше, і що, як ти правильно сказав, що наш план це стає європейським планом. І тут Китай може потрапити разом з Росією в цікаву ситуацію. Ми пам'ятаємо, все-таки, знаєш, я розумію, про що ти кажеш, що вони, Китай, Бейджин робить сигнал і Москві, що, мовляв, от у нас є Європа, вона важливіша для нас. Але з іншого боку, це також означає, що вони хотіли би європейців втягнути в переговори так, щоб вони могли тиснути і на нас. Тобто, я думаю, що тут ще така гра, тобто розділити, відділити європейців від нас. А якщо ми стаємо майбутнім членом Європейського Союзу, то тут уже нас розділити не виходить. І, як я кажу, можливо, з цієї точки зору така от несподівана думка, на яку ми прийшли, да, завдяки тому нашому спілкуванню, що, можливо, нам і Вільнюський саміт в цьому плані не такий стратегічно важливий, як рішення по Європейському Союзу. От. І з другого боку, теж, що, можливо, нам і не варто сильно, ну, називаємо так, фокусуватися на Вільнюському саміті, оскільки, поясню свою думку, він відбувається влітку, так? А нас чекає дуже такий напружений, непростий час, це літньо-осіння кампанія, так? А ми розуміємо, що переговори і нібито обіцянки переговорів завжди ж використовуються для того, ну, це як є такий обманний маневр, так, в дипломатії, щоб стримати якісь військові дії. Ну і мовляв, що українці не займайтеся там якимись активними військовими діями, бо ви так, таким чином зіпсуєте, да, якісь шанси нібито на мирне врегулювання. Да? Тобто є таке, що от почекайте, давайте зараз, ось, і ще пару днів, тижнів, там місяців, і зараз ми посадимо росіян за стіл переговорів і на умовах, які будуть вигідні, в тому числі і для вас. І головний аргумент, да, що і війна закінчиться, і да, припиняться ці всі жертви, ну, жертви, руйнування страшні і взагалі. Так, тобто тут є ще такий момент. Як нам, ну, ж таки, на завершення, да, давай обміняємось думками. Давай, ти спробуй десь так в 2 хвилини вкластися. От як нам вийти з цієї ситуації і зберегти ну, прихильність, так, і розуміння, і довіру наших союзників, так, які намагаються в дипломатичний спосіб там і Китай залучити. Китай вимагає для дипломатії, так би мовити, мирного часу, да, щоб гармати трохи помовчали. Нам не вигідно, щоб гармати мовчали, да, особливо з нашого боку. Нам треба використати максимально ефективно оцей літньо-осінній час. Тобто, як поєднати оці можливості, які у нас з'являться влітку-восени, так, для звільнення наших територій, з тим, щоб і водночас зберегти можливості для ефективної дипломатії і не дозволити розколоти нас і європейців, нас і Сполучені Штати. Парадоксально зараз, може, сформулюється все. Тут все дуже просто і дуже складно одночасно.
Поясню чому. Дуже просто, мені здається, тому що я відштовхнувся від цитати Лінсі Грема, да, який зустрічаючись з керівництвом України. Ну, ти ж, я думаю, ти в курсі, що це за цитата. Ну, так, її вже, так. Да, росіяни просто підхопили там, ну, розносять її там просто по буковках, да. Коли Лінсі Грем сказав, ну, в плані там от військової підтримки України, що ще ніколи Штати не витрачали гроші настільки ефективно. Вбиваючи росіян. Так, да, це не саме ефективне капіталовкладення, як кажуть, так? От. В цій цитаті, насправді, от концентрат позиції такої от суто чисто політичної, да? Західного керівництва західних країн як політиків. Що я маю на увазі? Їм треба просто сказати, що, шановні, дивіться, ви от, так як ти казав, да, от ми колективно разом з вами пробили там чергову оцю от скляну стіну, да, от, ми з вами прийшли до непростого рішення про передачу Україні F-16. Ну, невже ви не хочете побачити, як воно працює на полі бою? Да? Невже ви не хочете показати своїм виборцям, що от не зря стільки часу ми топталися, там, ну, чи да, чи ні, чи як? Тут ми раптом оголошуємо, що да, це непросте рішення, от ми дуже довго готуємося, ми налагоджуємо логістику, купа зусиль, знову купа фінансів. І для чого? Для того, щоб це все зупинити. От, подивіться, як класно попрацювали патріоти. Да? Ви нам їх тільки дали, ну, от, одну батарею, і буквально два тижні проходить, і ми обнуляємо ну, якби, російські вундервафи, да? Якби, саме основне. Дайте трохи якби, часу для того, щоб, ми, ну, щоб показати потенціал вашої зброї, показати потенціал вашої підтримки, вашу колективну спроможність міняти ситуацію ну, от, в такому масштабному, серйозному сенсі цього слова. Вам просто тоді потім буде набагато легше пояснювати виборцям, тим більше перед виборами, да, якщо говорити там про американців, от, що справді це все було не дарма. Тобто це спрацювало і це дало свій ефект, от всі ці ваші зусилля. Те саме, до речі, можна говорити європейцям. Тому що європейцям було трошки складніше проходити оцю політичну ломку, да, переступати через себе, через от свої внутрішні обмеження, там, не давати танки. Шольцу можна сказати, невже ви не хочете побачити, як леопарди наматують на гусениці цих русських чмобіків. Да? Ну, от, ну, невже ви ну, не хочете побачити практичний результат від того, що ви зробили, да, яку ви допомогу нам надали. І так далі. Тобто, в принципі, з такої суто політичної точки зору. Тут ну, логіка досить пряма і безпосередня. Але це складно водночас, тому що ну, якби тоді доведеться пояснювати, що це все буде пов'язано ще далі з продовженням війни, це буде пов'язано з втратами, це буде пов'язано зрештою з ну, таким не дуже приємним фактом для Заходу колективного, це якби, ну, взагалі затягування конфлікту, бо ми чудово розуміємо, що їм хочеться ну, Росію переламати ну, швидше да, от в цьому плані. Але тут теж є контраргумент. Можна говорити про те, що чим сильніше ми зараз дамо росіянам по морді, да, в плані цього контрнаступу, тим, як кажуть, більш вони будуть зговорчиві, да, більш будуть адекватні і договороздатні за столом переговорів. Тобто є пряма кореляція, да, між успіхом цього контрнаступу і, зрештою, тим, наскільки потім швидше вдасться завершити політичне врегулювання. Тут Заходу можна нагадати мінські домовленості, да, і говорити про те, що от 8 років ми топталися, ну, добре, да, там тепер ні. Німці сказали, що цей Штайнмайєр сказав, що це було 8 років, щоб посилити Україну. Да? І ми тоді можемо просто запитати Заходу, а вам треба ще наступні 8 років, да? Щоб ну, знову прийти до такого самого результату. Давайте, може, зараз, раз ми це все почали разом, да, уже, і разом йдемо до цього фіналу, давайте вже дійдемо до кінця в цьому шляху. Да? Давайте не будемо зупинятися на черговому Мінську, да? Чи як він там буде називатися, ну, для того, щоб це все повторилося через наступний цикл, да? Там, через 8 чи через 10 років. От мені здається, десь на такому, от в такому ключі треба нам спілкуватися з нашими західними партнерами. Мені здається, що ця логіка, вона, зрештою, вона буде сприйнята нашими союзниками. Ну, якщо дозволиш, я тут коротку ремарку скажу, що коли ти з ними спілкуєшся, все-таки треба говорити мовою їхніх інтересів, тому тут ми можемо, я думаю, полювати навіть не до того, не стільки до мінського процесу, скільки до того факту, що, подивіться, якщо ми зараз сідаємо за стіл переговорів з Росією, то що? Вона, ну, уявимо, ідеальний варіант, що вона, ну він дуже такий неймовірний, що вона виводить війська з усіх територій. Хоча в цьому ситуації, якщо ми зараз сядемо, то Росія дійсно сідає за стіл переговорів, я не уявляю, що вона погодиться на виведення своїх військ з Криму.
Принаймні, не, да, не одразу, крім це буде в саму останню чергу, і це буде найдовше, так. Найдовша протяжка. Так, так. Якщо цього немає, значить все судноплавство в Чорному морі, воно залишається неможливим. Скажу прямо, просто неможливим. Да? Росія, і це залишається серйозний привід для зриву будь-яких мирних переговорів в найближчій перспективі, саме через свободу судноплавства. І друге, ну почекайте, Росія тоді залишається з ядерною зброєю нібито, да, в Білорусі, і всю армію свою натреновану вона ж залишить не лише на кордонах України, вона почне перекидати частини її в Прибалтику. І, можливо, вона почне задумувати якісь гібридні акції. Якщо ж ми розбиваємо зараз російську армію, так, або ну, весна, тобто незалежно від того, чи буде це стрімка низка операції, чи це буде повільний тиск, але впевнений, да, витискання їх. Але результат буде один і той самий, тобто російська армія буде розбита. Тобто неспроможна вести на значну кількість років так, будь-які воєнні операції і проти Європи також. Так? Тобто зараз вигідніше розбити армію, бо якщо зараз сісти за стіл переговорів, то ну, загроза в Європі не зникає. От. І, можливо, і так нам і треба буде вести розмову, що нам потрібно вести переговори лише після того, як оця загроза і для нас, і для вас буде, ну, якщо не знищена, то так, ну, серйозно знижена. Я думаю, що от якраз такий аргумент, да, якраз і він, що нам потрібен такий мир, який дозволить уникнути, і вам потрібен такий мир, який дозволить уникнути російської загрози, а не просто зупинити, да, на якийсь час цей наступ. Да, да, це те, що я мав на увазі, коли казав про те, що ну, треба це довести до кінця логічно. Тобто, ну, якби зупинитися зараз, це означає просто знову, да, дати росіянам паузу, дати їм час оговтатися, перегрупуватися, ну, як кажуть, трошки там щось прикупити, десь поповнити якісь запаси і пробувати починати знову, якщо не в тому самому місці, то десь в іншому. На цьому ми робимо невелику паузу, даємо нашим слухачам трохи оговтатись і подякуємо їм за увагу, а я тобі, Тарасе, подякую за цю продуктивну розмову, цікаві думки, парадоксальні висновки, які сказав. Це був Петро Бурковський, виконавчий директор демократичних ініціатив, і Тарас Жовтенко, оборонний аналітик нашого ж фонду демократичні ініціативи. Всім бажаю мирного, гарного вечора, бажаю підтримки і перемог нашим Збройним силам. Ну і на все добре. Дякую ще раз всім. До наступних зустрічей.